С 12 мая Кабинет министров начал снимать некоторые карантинные ограничения. А относительно работы продовольственных рынков существует постановление Кабмина от 29 апреля. Правда, в нем указаны конкретные мероприятия и условия их работы. О том, как будут сниматься карантинные ограничения в Славутичи, мы узнали у заместителя міського голови Виктора Шевченка. Ринок в місті Славутичі розпочне свою роботу сьогоднішнього дня з 15 травня. Чому такий період? Тому що і в постанові Кабінету міністрів України, і в відповідних рішеннях, які приймались на рівні області, сформована така вимога дотримання вимог, встановлених головним державним санітарним лікарем України. Такі вимоги затверджені, і одна з основних вимог – це реєстрація агропродовольчого ринку як оператора ринку харчових продуктів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сівер», яке надає послугу ринків в місті Славутичі, зареєструвалось як оператор ринку харчових продуктів 13 травня 2020 року. Тобто до цього часу, до часу реєстрації, це підприємство не могло надавати в цих умовах послуги ринку. Також за цей період адміністрацією ринку було виконано ряд підготовчих робіт для того, щоб виконати решту встановлених вимог. А це відстань від торговельними місцями не менше 3 метрів, встановлення захисних екранів, організація пропускного режиму на територію ринку з розрахунку не більше однієї особи на 10 квадратних метрів. Такі вимоги, таку роботу адміністрації ринку було проведено. Вчора відбулася зустріч міського голови адміністрації ринку і представників головного управління Держпродспоживслужби в Київській області. Оскільки саме на них постановою Кабінету міністрів України покладено зобов'язання здійснювати контроль за дотримання всіх встановлених вимог щодо роботи агропродовольчих ринків в умовах карантину. І сьогоднішнього дня ринок розпочинає роботу. Прохання до славутичан з розумінням ставитись до тих вимог адміністрації ринку щодо пропускного режиму, а торгівельна площа нашого ринку складає 1600 квадратних метрів, тобто одночасно відвідувати, знаходитись на території ринку може не більше 160 осіб. І тому прохання дотримуватись засобів захисту, оскільки одна із вимог також є прохід на територію ринку виключно у засобах індивідуального захисту. Це ось така маска. Краще мати ще з собою рукавички для того, щоб себе убезпечити від захворювання. І звісно, що це певна подія, оскільки не всі вимоги і потреби славутичан можуть задовольнити мережа супермаркетів, які є в місті Славутичі. Більш якісні, більш свіжі продукти харчування, вони, звісно, завжди мають попит у славутичан. Постановою Кабінету міністрів України на органи Держпродспоживслужби покладено зобов'язання здійснювати щоденні перевірки щодо дотримання виконання вимог. І у разі фіксації порушень ми будемо змушені знову припинити роботу ринку. Але я сподіваюся, що ми пройдемо і цей етап і з дотриманням всіх вимог, які встановлені. Це все залежить від нас, славутичан. Щодо зняття інших обмежень, зокрема на повноцінну роботу закладів громадського харчування, оскільки сьогодні дозволена робота кав'ярень лише на винос, щодо відновлення роботи громадського транспорту в міжобласному, міжміському сполученні, відновлення пасажирських перевезень залізницею. Тут ми повністю залежимо від рішень уряду, які
будуть прийматися в ході реалізації наступних етапів зняття карантинних обмежень. Оскільки це повинно бути відповідна постанова Кабінету міністрів України, тобто рішення уряду на відновлення руху громадського транспорту, на відновлення перевезень Укрзалізницею. У вчорашньому брифінгі міністр охорони здоров'я України дав таке повідомлення, що не виключено, що з 22 травня, можливо, буде прийнято рішення про відновлення руху громадського транспорту. Ми чекаємо рішення уряду і, звісно, що таке рішення буде прийнято і Укрзалізницею. І тільки тоді будуть відновлені пасажирські перевезення електропотягами.